Давно не бачилися. Акаунт Ломаченка в інстаграмі заблокований в Україні, а сам Василь не часто щось викладає. Але цього тижня аккерманець просто згорів. У Верховній Раді прийняли законопроєкт про заборону російської церкви. Василь, як її прихожанин, не зміг промовчати, що саме написав Лома та що з тим всім не так. Тим часом офіційно оголосили про івент у Ріаді 12 жовтня, де біволи Батербіїв позмагаються за Абсолюта в напівтяжах. Майн-івент можна характеризувати старим добрим мемом. Ну це просто постна хуйня какая-то, бля. Росіяни хай б'ються до смерті, а ми давайте глянемо, що там по карду. Ми побачимо в дії британця Бена Уіттакера. Цей хлопець прославився завдяки своєму стилю п'яного майстра. Вишукана робота в захисті, яка чудово виглядає на телекартинці. Ось цей супровід поглядом кулака суперника. Дивакувата робота тулубом – це те, що робить шоу. А турки любить, коли є шоу. Але Ляших публічно демонстрував, що запрошуватиме на свої івенти тих бійців, які дають вогненні бої і показують характер. Або ж справжніх шоуменів, за якими також люблять постежити люди. Британець – срібний призер Олімпійських ігор у Токіо, виступає в напівтяжах. Поки що йому далекувато до топів, а прийдешній суперник Ліам Кемерон має стати найскладнішим у кар'єрі. Мені самому цікаво, наскільки далеко зможе зайти цей хлопець із такою манерою. Джей Опетайя захищатиме пояс IBF проти Джека Мессі. І бої Джей я завжди радий бачити. Попри кепський стан крузервейту, австралієць у ньому виглядає досить класним бійцем. Відносно невисокий шульга з вбивчою дальньою рукою, крутезним футворком та хорошим відчуттям дистанції. Це найкраща копія Усика, яку я тільки бачив. Останній бій з Брієдісом був робочим. Від Джея я очікував більшого, але і Майріс навіть у 39 показав, що буде зубами гристись за результат, допоки вистачить сил. Ну і турки він мав сподобатись після нокауту Зоро вже в першому раунді на день розплати. Такі плюхи не забуваються. Джек Мессі примітний хіба боєм проти Джозефа Паркера. Мессі виступив у нерідному дивізіоні і програв фавориту. Це не найстрашніший, але точно і не найпростіший опонент для Опетайі. Опозицію складе, бій має шанси пройти всю дистанцію. Фабіо Вордлі проти Фрейзера Кларка. І знову британці. Англійське дербі хевівейту. І це буде реванш між ними. Перший бій реально не підкачав. Обидва безжально дубасили один одного протягом 12 раундів, але переможця не виявили. Кров, м'ясо, нокдаун – оце той випадок, коли реванш капець який потрібний. Хлопці визначать, кому дістанеться пояс чемпіона Британії. І це натяк на ще одну топову бійку. Кріс Юбенк проти Каміла Шеремети. Бій у середній вазі. Жоден із них не становить для мене якогось інтересу. Юбенк – це персонаж на британського глядача, здатний видати непоганий бій, іде за спадщиною, іде за легасі, або в один момент стати чемпіоном світу, що вдавалося його батькові. Адже колись батько Юбенка рубався з батьком Конора Бена. Ці двоє були максимально близькі, аби повторити битву поколінь, але стався допінг-скандал. Можливо, колись іще відбоксують. Шеремета сам по собі мало кому цікавий, великий андердог цього бою. Не проводить топових зустрічей з 21-го року, відколи він програв Головкіну та Мунгії. Чисто теоретично він має шанси, якщо Юбенк недооцінить суперника або проведе не найкращий кемп. А такі випадки в британця вже були. Шакур Стівенсон і не майн-івент? Нічого собі. Суперничка, правда, цукерку підібрали. Джо Кордіну. Вивіска, яка викликає непорозуміння. Тобто є чемпіон світу WBC. У нього вже є обов'язковий претендент Вільям Сепеда. Є ростер з 15 бійців Союзу, яких не бере собі американець-суперники. Є інші чемпіони світу – Джервонта Девіс і Денис Берінчик, з якими теж не поспішає виходити Стівенсон. Зате кого він бере собі в суперники? Британця Джо Кордіно, який взагалі виступає в нижчому дивізіоні, хоча й досить високий. Британця, який виходив на об'єднавчий бій у другій напівлегкій вазі проти Ентоні Какаче в андеркарді Усик Ф'юрі. І тоді суперник Стівенсона програв достроково. Я просто не розумію, хто і як придумав такого противника Шакуру. А головне, як допустили Кордіну боксувати проти чемпіона світу WBC після поразки. Стівенсон, це вам не ТСН. Не вражає. Останні бої американця жорстко критикуються, бо викликають сонливість, а не захоплення. І з переходом у легку вагу американець вімкнув ультраобережний режим і боксує в півруки. Якщо можна виграти бій із мінімальними ризиками, викидаючи по 5 точних ударів за раунд, він це зробить. Нема чого напружуватися проти опонентів, як Коротюнян чи Дос Сантос. І це бісить, бо я пам'ятаю, на що здатний топовий Шакур. Це контрпанчер, від боксу якого можна
кайфувати. Це боксер, який змушує за собою ганятися, сканує противника і чітко діє в розріз ударом опонента. При цьому сам б'є жорсткі хуки, далеко не для кількості. Але такого Стівенсона я вже роки два не бачив. Можливо, цього разу краще виступить, але чи висока ціна такої перемоги, враховуючи всі фактори? Такий швидкий, такий популярний і перед ним просто не можна встояти. Цей новачок вривається в тусовку і відразу кидає виклик топам. І це донер кебаб від Вог. Я не люблю шкідливу їжу, і коли дивлюся бокс, надаю перевагу натуральним продуктам. Тому донер кебаб зі справжнім м'ясом яловичини або курочки – це мій вибір. Є думка, що фастфуд – це завжди шкідливо. Але не в цьому випадку. Це соковите. Натуральне м'ясо, підсмажена тортилья, хрусткі огірочки, свіжі томати та пікантні соуси. І це все в одній страві. Ну, дуже смачний мікс. А ще ловіть лайфхак, як отримати його максимально швидко або на зручний вам час. Допоки збираєтеся або їдете, заходьте в застосунок Pride та переходьте в розділ «Кафе». Далі обираєте вашу АЗК, у моєму випадку це в Києві на Іллєнка. Розділ «Сендвічі та лаваші». Я беру мега, бо капець який голодний. І також зазначаємо зручний час видачі. Оплатили, полетіли. Ну що його казати? То треба спробувати, тому заїжджайте на донер кебаб на Вог у вашому місті. Другий поєдинок з Джеєм Опетаєю став останнім у кар'єрі Майріса Брієдіса. У віці 39 років боксер оголосив про завершення кар'єри. Для мене Майріс став абсолютно суперечливим персонажем, щодо якого я не маю однорідної думки. Головний спогад – це, звісно, що півфінал суперсерії проти Усика. Ніхто і близько тоді не міг дати такого поєдинку нашому бійцю. А Майрісу перед рідною публікою це вдалося. Якби не перемога українця у 12-му раунді, далі пройшов би саме латвієць. Дивовижний бій і той рідкісний випадок, коли ми бачимо, як Сашко йшов рубатися. І своєю поведінкою, особливо на тлі Марко Хука, Майріс точно заслужив на нашу повагу. Після того Брієдіс іще раз зайшов у суперсерію, яку за відсутності Усика підкорив. Але з брудною історією проти Головацького, коли він трохнув поляка забороненим ударом ліктем і відмовився давати реванш. От ніби й хороший хлопець, який прибув до Києва та привіз допомогу, побачився з Кличком. Але перед тим він не розумів, для чого так допомагати Україні і виступає проти декомунізації. Хороша кар'єра з кількома чемпіонськими поясами, перемогами над Дортікосом, Мікаеліаном, Чаром та іншими. А ось він просить блогера з жахливою репутацією насипати йому $1 мільйон за вихід на івент Усик Ф'юрі у футболці з його фейсом. Словом, для мене Майріс – це людина суперечностей. Останні роки відверто змазали враження від кар'єри, та й не тільки від кар'єри. Після другої поспіль поразки Опетаєї, можливо і логічно закінчити з боксом. З топами вже, як бачимо, не потягається. Виступати противником для проспектів, а чи є мотивація? Та й грубих грошей Брієдісу вже ніхто не дасть за виступи в непопулярному дивізіоні. У будь-якому випадку цікаво, що буде далі в житті екс-боксера, який був найкращим в історії своєї країни. Ой вей! Як тільки Верховна Рада взяла курс на заборону церкви Московського патріархату, так у нас тут дехто і висловив протест. Як так? Як ти мене іменно так, іменно зараз, іменно в тупик? Бам! Відчувши, що скоро може відбутися заборона так званої УПЦМП, Василь Ломаченко дописав в інстаграмі: «Ті, хто бере участь у забороні УПЦ, зовсім не розуміють наслідків того, що потім буде відбуватися. Мир усім». Отож, у Верховній Раді знайшлося 265 голосів за заборону релігійних організацій з центром керування у Росії. О боже, яке жахливе рішення в часи війни проти Росії! Ломаченко так через війну не обурювався, зате тут промовчати не зміг. Справді, робимо історію. Безбожники думають, що перемогли. Не обманюйтесь, Бог облаяним не буває. Що посіє людина, те й пожне. Неможливо осміяти або обдурити Бога, його церкву та його служителів. Кожному свого часу Бог віддасть за його словами та справами. Дуже щасливий жити у такий час, коли перевіряється справжня віра. Мир усім! І допоки вони написали, що я якийсь богохульник, попереджу, це не так. Я хрещений і сам хрестив дитину. Закінчив католицький університет, а серед моїх друзів є представники різних релігій та конфесій. Добре ставлюся до всіх. Якщо це тільки не російська церква в Україні. Ви в церкві сьогодні були? Бо коли їхні священники здають позиції українських військових, то це не церква. Коли ці попи відмовляються відспівувати полеглих героїв,
Це ніфіга не про церкву. Коли їхній голова відмовлявся визнавати факт російської агресії на Сході, це не церква. Тепер конкретно сказати про війну, яка точиться на Сході, то я хотів би сказати, що ця війна є громадянською. Коли СБУ знаходить ворожу символіку та методичку їхніх попів, це не церква. Коли виявляється, що в Онуфрія та інших септодуховників є російські паспорти, це не церква. Коли після служби віряни в притул не бачать Росію ворогом, що це? Це церква? Що ви маєте на увазі? Є тільки Бог. Української держави нет і не буде. Це не церква, а релігійна організація, яка прикривається вірою, бо під рясами погонів ФСБ не видно. І думаю, не в останню чергу через це Василь відмовчується про війну і ніяк не допомагає своїй країні в інформаційній площині. А ми зараз допомагаємо силам спеціальних операцій, яким на Сході потрібна тачка. Хочемо зібрати 100 тисяч гривень, які допоможуть воїнам придбати пікап для виконання бойових завдань. За донат від 100 гривень ви отримуєте умовний квиток на розіграш – рукавиці з підписом Холіфілда. Нам залишилося зовсім трохи, тому встигніть підтримати воїнів. Посилання на банку будуть в описі під відео.